Криворізькі прихильники гри «Гуліверів» дочекалися першої перемоги від нашої команди у національній суперлізі. Кривбас врахував всі помилки, які були зроблені у грі першого туру. Тоді наші земляки поступилися МБК «Миколаїв». Тепер же видали два блискучих домашніх поєдинка. У п'ятницю Кривбас зустрівся з БК «Тернопіль». Якщо у першій 20 хвилинці сильнішими були гості, то друга частина гри була за нашими гравцями. Фінальна сирена зафіксувала нічийний результат. Все вирішилося в овертаймі, у якому криворіжці набрали на 6 пунктів більше, ніж суперники. У підсумку 95-89. По свіжих слідах гру прокоментували лідери команди. Получилась захватывающая игра для болельщиков, но, ну, скажем так, качество, понятно, было не то, к которому мы стремимся, но, так сказать, всегда лучше плохо побеждать, чем хорошо проигрывать. И после первого удара в первом туре от Николаева, да, действительно, эта победа для нас многого стоит. Очень хороший уровень, у меня еще есть над чем работать. Спасибо парням, команде, тренеру, что доверяют мне минуты на поле. Это очень для меня важно. Ми сьогодні грали у захисті агресивно у кінцівці гри, і, на жаль, у мене був перебір фолів. Всі билися на майданчику, і це нам допомогло перемогти. В свою чергу тернопільчани так пояснили причини своєї поразки. Почали неплохо, виігрували 12 очков, по-моєму, але потім в'язались в швидку гру, бій-біги, і за счет цього Кривбас повернувся в гру. Ну, вторую половину грали рівно. В принципі, як і одна, так і друга команда могла виграти. Много проіграли підборів. Ну і хочу сьогодні сказати, що я, так сказати, що великий процент пораження сьогодні на мені, на капітані. У третьому турі, який пройшов у неділю, БК «Кривбас» завдав першої поразки столичному клубу «Київбаскет». По ходу гри наші баскетболісти програвали, але зуміли здійснити камбек і вигризти перемогу з різницею у 3 пункти. Слід відзначити криворізького легіонера Закарі Коупленда. Він заробив рекордні 46 очок. Після 3 ігор «Кривбас» посідає 4 місце у турнірній таблиці Суперліги. Наступну гру наша команда проведе у четвер. Суперник – БК «Одеса». Ігор Кононенко, Олег Хендриксон, Іван Баранов, Микита Шевченка. Цей день спорт.